відсотків з українських фруктів та овочів нового врожаю. Давай. А ти крутий, Брюс. З пістолетом. А як би влучив? Ти що робиш? Моя бабця ліпше стріляє. Все нормально, Атос. З Брюсом нашим посварилися трохи, а так? А так все чудово. Тобто посварилися? Та не сити, я його не образив. Живий, здоровий. До завдання готовий. Ошинничок на дівку, до речі, сів ідеально. Як на мене, їй дуже личить. Добре. Тепер він все зробить. Молодчина. Гаразд, Атос, давай, бля, незручно зараз говорити. Десять годин, 32 хвилини, лишилось жити. Знаєш, колись у школі нас попросили написати, що б ви зробили, якби точно знали, що вам лишилось жити один день. Вгадай, що я написала? Ти мене чуєш? І що ти написала? Не повіриш. Я написала, що обов'язково поїхала б кудись, де ніколи не була. Спробувала б щось, чого ніколи не робила, уявляєш? І що, зрештою? Зрештою, мені лишилось жити 10 годин 31 хвилину. А я навіть з квартири не можу вийти, тому що ця хрінь вибухне. Все, ще встигнеш. Будь-яку проблему можна вирішити. Завжди є варіанти. В тебе є варіанти? Треба просто подумати. Є в тебе варіанти? То пропоную, чого ти мовчиш? Не зрозумів? Ти не зрозумів, Брюсовський? Це неможливо вирішити. Це бомба в мене на шиї. Бомба! Це не кольє! А щоб її зняти, треба витягти якогось збройового барона з якоїсь дупи. Я розумію, що тобі складно. Що, пробач? Складно? Так ти це називаєш? Де у тебе цукор? Ось же він. Який, блін, цукор? Ти... Почекай, стоп. Так, ти взагалі мене чуєш? Ти мене чуєш? Оля, зараз твоя істерика ніяк не допоможе знайти швидке рішення. А я маю повне право істерити, втямив? Повне! Хочеш істерити? Так. Хочеш так істерити? Хочу. Ну то давай. От і буду. Ну давай. От і буду. Бабу, давай! Я не думаю, що у нас зараз на цей час. Якщо я сьогодні помру, я хочу встигнути хоча б зайнятися сексом, втямив? То ти не помреш. Закрий рота. How can I fight it? How can I listen when there's no sound? Oh, the wolves are out. Yes, the wolves are out.
Ей, красуня, котра година? В тебе лишилось 11 годин 22 хвилини. Ну, тоді поклич начальство, розмова є. І скажи, що це дуже важливо. Ми з Фроловим перевірили усі СТО на околицях. Не може бути, що ми проминули наш об'єкт. Може, це щось схоже на СТО? Діма сказав, що чув звук... У мене є донька. Що? У мене є донька. Машка. 7 років. Вона зараз в лікарні втрачає зір, поки я заробляю на щоденне лікування. У мене на карті є сума, котрої вистачить на деякий час. Якщо я помру, можеш, будь ласка, попіклуватись? Пробач, що я тебе про таке прошу, просто... Подивись на мене. Подивись на мене. Побачиш ти свою доньку. Ясно? Повтори. Побачиш ти свою доньку. Заінтригований. У тебе майже 11 годин, та ти хочеш поговорити. Дудінська Алла Миколаївна. Що це значить? Дудінська Алла Миколаївна – одна з небагатьох людей в міністерстві, що кришує мене і мій бізнес. Нас не цікавить одна з... Нам потрібні всі імена. А я не можу пригадати, коли вікон нема, годинника нема. Я дезорієнтований. Барин, ми домовлялись. Я пообіцяв здати всіх, значить здам всіх. І, здається, в мене залишилось 11 годин. От я 11 годин і буду думати. А ти не боїшся, що твоя Алла Миколаївна може здати всіх інших, а? Тоді ти будеш не потрібен. Але вона не знає всіх. Та когось здати зможе точно. І це правда. Виводьте. Треба брати цю Дудінську, поки вона ще в країні. Рафаель, ну нарешті, де ти ходиш? Скільки можна на тебе чекати? У мене був важкий день. Мені треба добряче розслабитись. Постарайся, будь ласка. Рафаель, грубо. Дуже грубо. Давай ніжніше. Власне, я не хотів, Алла. Ти мені дуже подобалася. Шкода, що я більше тебе до***ну. Це не СТО, це гараж на кіностудії. Моя колишня працює гримером у кіно. Вона неодноразово мені розповідала про те, що у нас є стара кіностудія зі своїм гаражем. Ну, напів СТО. Вона знаходиться за містом. І це стратегічний об'єкт. І це ідеальне місце для секретної тюрми. Давай ще раз все проговоримо.
Тільки повільно, щоб всі все запам'ятали. Поїхали. Ти відволікаєш зовнішню охорону, поки Оля в цей момент організовує нам перепад напруги в районі і вирубає електрику. Але оскільки до цього гаража ведуть дві мережі, а я зможу вимкнути лише одну, другу доведеться вимикати вручну. Так, значить я перерізаю кабель. Це пам'ятаю. Гідравлічними ножицями. Гідравлічними ножицями, так. Ми вимикаємо електрику. Я заходжу всередину, і ти чекаєш мене, поки я вийду з барином. Є? Скільки часу ти там пробудеш? Ну, залежить від того, скільки там осіб. Якщо там півсотні військових, якщо вони з автоматами, зі спецтехнікою, чорт знає що. Та нема там ніякої спецтехніки. Вони так носяться з секретністю цієї тюрми, що про неї знає, ну, десь осіб 15. І ті мають мінятися і спати. Я думаю, там не більше десятка людей. Оце тиждень, бля. Кирила краще відвести до Юри. Нехай пацани будуть під наглядом. Вдома у слідчого. Хто знає, як воно піде. Добре піде. Всім доброго ранку. Юрка? Привіт. Привіт. А ти чого не попередив? А що, батя не може без попередження? Здорово! А ти чого прийшов? То я до тебе в гості. Бо наші татусі полювати їдуть. І без нас, прикинь. Ти б хоч гості чаєм пригостив. Чого в коридорі стоїте, Діма? Кирило. Ну, ходім, я тобі все покажу. Що відбувається? Який чай? А ми з Неділіним полювати їдемо. Ти зараз кому їшеш? Чорний. Слухай, давай потім розкажу. Давай там на полювання обережно. Гаразд? Само собою. Наглянь за малими. Десь ще печиво було. Про що мова? Скільки тобі ложок цукру? Скільки не шкодить? Нема питань. Почувайся. Людина надійна? Як мій годинник. В Швейцарії купив. Хто б сумнівався. До речі, дуже вдало одягся. Тобі личить. Та йди нафіг, я й так хвилююся. О, так. О, гідравлічні ножиці. Майже. Тобто майже. Кабель візьмуть? Легко. Це добре. Можна питання? А навіщо вам і вогнепали, і гумові кулі? Ще не вирішили, кого вбити, а кому попередження зробити. Ясно. Ну що, у нас все добре? У нас все добре. Угу. Мені ще тиждень тому сказали, що я сидітиму в одній машині з людиною, яка на задньому сидінні готує дробовик, аби витягти з тюрми збройового барона. Ласкаво прошу в бойовик, Неділін. Завтрашнього дня міняю жанр. Я тут взяв з собою один цікавий препарат. Типу психотропного, але тримає менше. Коли на 5 розширює судини, починає все плисти перед очима. Корисна річ. Барина візьмеш, може знадобиться, ну, щоб гамувати його. У мене своє заспокійливе.
Оля, відключай. Зроблено. Саня, світло зникло. Перевір вимикач. Світло? Та все працює. Бачу кабель, можу різати. Прийнято, Неділін. Давай, твій час настав. Ріж кабель. Справу зроблено. Перерізав. Ну що, ти увімкнув? Звісно. Так немає. Як немає? Ну все, Неділін, чекаю тебе тут. І погнали. Ей, мужик! Мужик, давай зупиняйся! День добрий. Добрий. Залиште, будь ласка, територію. Мені сказали, що це СТО, що тут машини лагодять. Ні, тут знаходиться кіностудія. Ми займаємося лише службовими машинами. Прошу, залиште територію. Слухайте, в мене щось з двигуном. Я ледь-ледь сюди доїхав. Може ви хоча б глянете, що з тачкою? Слухай, мужик, ми не займаємося ремонтом машин. Ага. Залиш, б***ь, територію. Я зрозумів. Двері, Неділін. Тихо, тихо, тихо. Сиди, Саня, що ти там? Зі світлом щось вирішилось? Серега, швидко сюди! Я тобі зараз поставлю питання, а ти на нього відповіси. А якщо не відповіси, мені доведеться скористатися оцим. Навіть не питай, що це таке. Я все зрозумів. Де тримають барина? Так? Ти хоч розумієш, куди ти вляпався? У тебе будуть величезні проблеми. Коля! Відчуваєш? Мурашки по шкірі побігли.
Все тіло оніміло. Очі злипаються. Де барин? Уб'єш, обов'язково уб'єш. Тільки спочатку сам виживи. Дуже паршиво. Дивись сюди. Ось тут. Тут у мене інший препарат. Він нейтралізує дію того, що я тобі щойно вколов. Гарний препарат. Машина в гаражі. Прийнято, підходжу до камери барина. Скоро будемо в тебе. Ну нарешті. Відійди від іраків. Я втомився чекати, а то з бля рішив на моїх нервах пограти. Якесь не дуже приємне знайомство виходить. Ми вже знайомі. Майор Брисовський. Командир спецзагону Морд. 20 серпня 2018 року. Через тебе я втратив практично всіх своїх хлопців. Здається, пригадую. У мене тоді класна угода зірвалась на 100 лямів. Тоді теж не дуже приємне знайомство вийшло. Єлін, затримуюсь на декілька хвилин. Тупай давай, очима лупаєш. Стояти. Та тут його залиш. Що, просто на дорозі лишити? Так, просто на дорозі лишити, давай. Іди сюди. Сідай поруч з ним. Сіпатиметься, стріляй. Куди стріляти? В ногу, Неділін. Ага, в ногу. Що? Подушку медвежа. Тепер у наших з тобою буде брати близнюк.
Алло. Клас. Супер. А ти сьогодні о котрій приїдеш? Мам, алло. Сьогодні в мене Машунь може не вийти, сонечко? Чому? Мамо. Алло, мам. Так, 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 я тут. Та я дуже постараюся. Обіцяю. Ну постарайся, будь ласка. Брюс, візьми пістолет, га? Хай краще в тебе побуде. Приїхали туди, звідки все починалося. А хто брав місце для побачення? Твої друзі. І ти куди? Не знаю. Сюди, сюди, ціпоньки! Топай. Іди давай. Спасибі тобі, спаситель майор Брюс! Адже країна неба як пишається таким героєм! Далі уяви. Лунай гімн. Стоять вояки в орденах і медалях, все пафосно і красиво. А зсередини тебе розпирає гордість, адже ціла країна, бля, любить і поважає. Давай ближче до справи, клоун. Давай. Ховайся, Неділін! Ти що робиш, зема? Пробач, барин, а то сказав, ти більше не потрібен. Зяма, я згоден. То що будемо робити, зяма? Віддай мені барина і вали. Відключи ошейник і забирай свого барина. Нащо тобі та дівка? Я тобі 10 таких знайду. Тримай його за наручник. А ти впевнений, що вона кохає тебе? Ти що, образився хіба, Брюс? Бля, уразливий такий. Я ж тобі шию пробачив. Тихо. Давай без фуковок, я їх терпіти не можу. Бажиш, я тобі грошей дам. У мене є. Відключи ошейник, с***! А пульт не в мене, пульт у Атоса. Замахав вже. Я тобі багато, багато дам. У мене більше. А ти с***! Тихо, тихо. Хто Атос, зяма? Не скажу. Скажеш. Не сподобається. Хто? Атос. Хто ще з твого загону знав маршрут колони зі зброєю? Не грай зі мною.
А хто прострелив собі ногу, аби лиш не рушати в цей конвой? Тому що знав, що буде в цьому конвої. А хто влаштувався в поліцію і добився, щоб йому довірили справу барина, а потім зображав активність? Ну хто ще міг знати, що ти сам можеш піти на штурм секретної частини особливого відділу, якщо дати тобі гарний стимул? Коротше. Ти краще за мене знаєш, хто? Літак? Елементарно. Ні, це якась пташка, так? Аргус? Колібрі? Думайте, думайте. Фламінго? А, може це чапля? Ура! Ну, звісно, йо-моё. Зараз вам загадаю. Так, хвилинку. Ой, вибачте, хлопці, по роботі. Зараз. Слухай, мам, а можна млинець? Так, звичайно. Обережно бери, там багато начинки. Так, тату. Так, який? Він ще й не вийшов. Зрозумів. Ну що, справа зроблена? Не зроблена. Це Брюс. Зяма у мене, барин теж, як ти розумієш. І що? Це нічого не змінює. Хочеш, щоб твоя Оля лишилась жива? Доведеться вбити барина. Тепер слухай, як усе буде. За півгодини ми зустрінемось на пустирі біля Люблянської. Ти вимкнеш ошейник на Олі, і я це перевірю. Після цього я віддам тобі барина, і ти зробиш з ним, що захочеш. Ні, Брюс, ні. Ти зараз не в тій ситуації, аби говорити мені, як діяти. Ти не забув? Твій син у моєму домі. І якщо ти хочеш, щоб з ним все було добре... Немає його вже там, Діма. Все скінчено. Тепер гратимемо за моїми правилами. Ясно? Гаразд. Давай за 20 хвилин на пустирі. Бля! Топай давай. Ніколи б не подумав, що побачу таку картину. Оце добре. Я би ще йому добавив. Він весь наш загін перебив. Пам'ятаєш, Брюс? Ти знав про засаду. Слухай, ми взагалі не повинні були супроводжувати ту колону зі зброєю. Це ти вирішив підстрахуватися. На полі, на супроводі. Їхня смерть на твоїй совісті. Ти знав, про засаду. Ошейник відключай. Знаєш, я тут поки стояв, подумав над твоїми умовами. Мені здається, вони нерівноцінні. Давай зробимо інакше. Ти зараз уб'єш барина, а я зніму це на відео. Буде таке собі щиросердне зізнання. Потім ти щезнеш. Тебе, звісно ж, оголосять в розшук. Хочеш? Забирай свою Олю, їдьте, сховайтесь в якійсь африканській глушині, живіть довго і щасливо. У мене тут син, нікуди не щезну. Та все з твоїм сином буде нормально. Я дам йому кращу освіту, яку ти хочеш. Гарвард, Сорбонну, що завгодно. Я за останні роки, знаєш, дуже добре заробив. Можу нарешті відпочити і насолодитись життям з коханою жінкою. Слухай, Брюс, ти можеш думати скільки завгодно, але... О, 5 хвилин у тебе лишилось. Де гарантія, що ти відключиш ошейник, коли я об'ю цю гниду? Тихо ти. Слово полковника підійде? Це твоє слово ні чорта не значить. Вибач, більше нічого не можу запропонувати. 4,5. Знімай своє відео. Стоп, завжди. Що ще часу обмаль? Мені це взагалі-то людям показувати. Все має бути переконливо. Почекай. Давай зробимо так. Ти у мене вистрілив, подумав, що я мертвий. Пішов убивати барина. А я з останніх сил героїчно зняв це на телефон.
Мене стріляти не треба, я потім сам себе вистрілю. Давай. Та встань ти, будь мужиком. І знято. Ошейник вимикай. Спочатку пістолет викинь. Вдоволений? Алло? Я жива. Ти в порядку? Все в порядку, ти як? Все добре зі мною. Я передзвоню. Ну, Брюс, от в цьому весь ти. Поговорив би з нею нормально. Востаннє ж. Хочеш, набери. Набери, поговори, я не проти. Ти ж розумієш, я не можу лишити тебе живим. Дивись, як складно виходить. Ти вбив барина. Я зняв це на відео, спробував тебе затримати, але ти став пручатись. І мені довелося тебе вбити. Вибач, Брюс. Як в кіно? Просто хотів дослухати ваші предсмертні балачки. Дякую за підложку і кетчуп. Дуже креативно. Ти живий лише тому, що пообіцяв дати свідчення убити. Брюс, мені нема резону лишати тебе живим. Ну що? Барин дав свідчення. Ми затримали близько десятка його спільників. Декого вже на кордоні. Може бути вільний? Вільний? Ти скоїв напад на секретну тюрму. Восьмеро моїх людей в лікарні після зустрічі з тобою. Вільний. Та я можу тримати тебе хоч 15 років. Але? А ти такий впевнений, що є якесь але? Ну тоді чому я сиджу тут без наручників? Ось. Підписуй. Контракт. На 15 років служби, майор Брюсовський. Чи як там тебе? Брюс, мені потрібні такі професіонали, як ти. У мене є дві умови. Ти подивись на нього. Які ще умови? У відпустку хочу з сином побути. У тебе є місяць. Будемо вважати, що це лікарняний. Там і рана на плечі затягнеться. Що іще? Зробіть так, щоб з Віктора Неділіна зняли всі звинувачення, які пред'явили йому після інтерв'ю. Домовились. Ручку можна?
день.